Ця історія записана за підтримки книжкового магазину «Книголент». Квартира зовсім не змінилася з того моменту, як Ігор був тут востаннє. З першого погляду було навіть незрозуміло, брудніше стало чи чистіше. Квартира і півроку тому виглядала майже нежилою. Поставивши валізу на підлогу у передпокої, Ігор, не роззуваючись, пройшов до кімнати і відчинив вікно. Стара рама, скрипнувши, піддалася, і свіже червневе повітря увірвалося в приміщення, розганяючи залишки піврічної задухи. Опершись об підвіконня, Ігор визирнув у двір, де провів майже все дитинство. Зараз, через стільки років, усе здавалося на диво малим та іграшковим. А колись це був цілий світ. Ігор жив у цій квартирі з народження, а Марина стверджувала, що пам'ятала стару, ту, з якої вони з'їхали, коли їй було 4. Бо квартира була занадто тісною. Продали дачу, додали і переїхали в цю трикімнатну. Щоправда, третя кімната була більше схожа на комору. Дарма що з вікном, але саме там, звісно, облаштували дитячу. Двоповерхове ліжко, гарячий шепіт з верхнього поверху, крижаний піт по спині і страшно поворухнутися. Марина розповідає страшилки. Ставши старшим, Ігор перебрався спати до вітальні, де він зараз і стояв, дивлячись у вікно. Краще пожертвувати плакатами та відчуттям свободи, ніж чекати під ковдрою, поки 16-річна Марина вийде нарешті з кімнати і можна буде натягнути штани. Пубертат був складним і суперечливим, і перебувати в одній кімнаті з дорослою гарною дівчиною, хай сестрою, було рішуче неможливо. Марина тоді теж зітхнула з полегшення. Незручно при братові підлітку вищіпувати брови чи давити вугрі. Батьки, як завжди, були байдужими до цих дитячих проблем. Переїхав до іншої кімнати, ну й гаразд. Але ми все одно будемо дивитися телевізор до ночі. Вони були егоїстами, але егоїзм цей був приємнішим, ніж нескінченне клопотання над чадом. Він дарував відчуття рівності. Мати й батько були відчайдушно закохані одне в одного навіть після 20 років шлюбу. І до дітей вони ставилися за старою індіанською мудрістю. Дитина – гість у твоєму домі. Дай їй усе, що вона просить, ні в чому не відмовляй, забезпеч необхідним і відпусти з миром, коли вона захоче піти від тебе. Батьки відпускали і фізично, і метафорично. Жодного обмеження свободи, жодних скандалів. Ви вже дорослі. Що таке презервативи, знаєте? Червоні, як раки, Ігор і Марина кивають. Знаємо, користувалися. От і чудово. Сподіваємося на вас. Будьте пильними та обережними. Хто нас у старості доглядатиме, якщо з вами щось трапиться? Доглядати не довелося. Після першого курсу Ігор поїхав на педагогічну практику вважатим у дитячий табір. Одного вечора за тиждень до закінчення зміни пролунав дзвінок від Марини. Ігор натиснув на кнопку чорними від печеної картоплі пальцями. «Так?» Ігоре. Глибокий видих, ковтання. Серце пішло в п'яти. Ігоре, мама і тато загинули. Як? Шепіт, майже нечутний самому Ігорю. Марина почула. Мені сьогодні зателефонували. На морі їх прогулянковий катер перекинувся. Батько потрапив під гвинт. Мама захлинулася. Ще 2 людей загинули, крім них. Голос у Марини сухий, неживий, як автовідповідач. Ігор уявив її. Сидить з прямою спиною, і очі застигли, дивлячись в одну точку. «Я сьогодні приїду додому». Приїжджай.
В автобусі, який віз Ігоря на станцію, він сидів так само, як Марина з видіння, з прямою спиною, зціпивши руки, і тільки в електриці він нарешті зміг заплакати. Після похорону їм було важко жити разом у цій квартирі. Марина незграбно виконувала обов'язки господині, варила супи на воді, які вони ніколи не доїдали. Прибирала аби як. Вона вже працювала в юридичній фірмі помічником адвоката, і часу на дім у неї було мало. А в Ігоря взагалі не було жодного бажання поратися по господарству. Навіщо? Все одно, так як раніше, вже не буде. Вони в'яло сварилися з цього приводу, потім замовляли піцу. Через півроку взимку він влаштувався нічним барменом і з'їхав на орендовану квартиру до друзів. Марина залишилася, а до літа оголосила телефоном, що виходить заміж. Ігор приїхав вперше після свого від'їзду. Зустрічатися з сестрою він волів у кафе чи парку, та й їй так було зручніше. Нареченого Марини звали Паша. Він так само був чиїмось секретарем у її фірмі. Втрьох пили чай на кухні. Марина, здається, вперше за цей рік виглядала щасливою і невиснаженою. Паша ввічливо посміхався Ігорю. Ігор відповідав тим самим. У липні реєстрація. Ти прийдеш? Ми запросили всього 5 людей, потім у кафе посидимо. Звісно, приїду. Що дарувати? Вкради зі свого бару 2 великих пивних кухлі. Сміх. Після весілля молодята затіяли ремонт. Пора б. Ремонту тут не було років 20 точно. Дні в Ігоря були майже вільні, і він приїжджав допомагати. Той день він запам'ятав чітко, аж до деталей. Почали з вітальні та дитячої. Спальню залишили на потім. Марина, сміючись, зривала старі шпалери, вони відходили довгими пластами, і зривати їх було справді весело. Дивись! Під звичними блідо-блакитними у квіточку виявилися ще одні, брудно-зелені в смужку. Вирішили клеїти прямо на них. Благо верхній шар ледве тримався, а старий майже не постраждав при зриванні. Ігор обережно віддирав стрічки паперу біля вікна, коли Марина гукнула його. Він підійшов до неї і остовпів. На стіні, біля якої раніше стояла шафа, на старих зелених шпалерах було намальоване велике око. Сантиметрів 50 завдовжки, досить художньо, ніби вугіллям. На зворотньому боці зірваних шпалер залишився відбиток. Зіниця ока була чимось замазана. Марина поколупала нігтем. Штукатурка ніби? Чи замазка? Хтось вирішив художньо оформити дірку в стіні? А хто тут жив до нас? Ти не пам'ятаєш, як в'їжджали? Марина наморщила лоба. Пам'ятаю щось. Здається, якісь маргінали-художники чи хіпі. Щось таке. Начебто у жінки довга коричнева спідниця була, а мужик з бородою. Вони приходили до нас документи підписувати. Ігор знизав плечима. Ну, тоді не дивно. Подумаєш, Око. Віддеремо або прямо зверху наклеїмо нові. Та зверху, це ж вініл. Ще й підфарбування. Все буде чітко. Через 2 тижні ремонт закінчився. Нові шпалери сяяли. Пашин знайомий за копійки постелив усюди ламінат, поміняли ванну. Заміну вікон залишили на майбутнє. Грошей на все одразу не вистачало. Ігор час від часу заїжджав до сестри на чай, але ці візити ставали все рідшими. Протягом року він зрозумів, що сімейне життя сестри чомусь складається не так добре, як хотілося б. Марина нічого не розповідала, тільки сумно усміхалася. Марин, а племінники коли? Не знаю, Ігорю. Не знаю. Я стараюся. І знову сумна усмішка. У Ігоря вперто складалося враження, що у всьому старається тільки вона. Але він тримав свої думки при собі. Нема чого лізти в чужу сім'ю, та й сестра сама далеко не дурна. Настало нове літо, і Ігор прийняв доленосне рішення – поїхати до столиці. У рідному містечку перспективи нормальної роботи не було. Вже рік він працював у 2 місцях – вдень у школі вчителем англійської, а ввечері у своєму барі. Ігор сподівався, що у великому місті він зможе влаштуватися в якусь хорошу англійську гімназію. У його рідному місті таких не було.
Шансів мало, але молодість на те й молодість, щоб ризикувати. А викладати йому подобалось. Життя в столиці закрутилося шаленим вихором. Ігорю таки вдалося влаштуватися в англійську школу. Щоправда, не вчителем, а секретарем директора, але вже непогано. Чоловіки в школах на вагу золота. Ігоря любили і обіцяли йому місце вчителя одразу, як тільки звільниться вакансія. А одна з вчителів вже довірливо шепнула йому на вухо, що ось-ось піде в декрет. Увечері так само робота в барі, але у значно крутішому, ніж у рідному місті. Ігор винаймав квартиру ще з одним хлопцем та його дівчиною. Атмосфера була цілком добросусідською і по-гуртожитківськи простою. Марина зазвичай телефонувала сама, але ці дзвінки ставали все рідшими. В один з них вона повідомила сухим голосом. Ми з Пашою розійшлися. Чому? Він знайшов собі дівчину, яка одразу завагітніла від нього. Його право. Мені приїхати? Ні, що ти? Зі мною все гаразд, не хвилюйся. Вона говорила так кожного разу, і Ігор не приїжджав. Навесні він уже працював учителем і пішов з бару. У їхній гімназії були дозволені додаткові платні уроки, не ходити на які серед дітей забезпечених батьків вважалося поганим тоном. І дуже скоро справи Ігоря пішли вгору. Він орендував однокімнатну квартиру, з'їздив на гірськолижний курорт. На море не хотілося. Кликав з собою Марину, вона відмовилася. Дзвінки майже зійшли на нівець, і Ігор став телефонувати сам. «Ну, як воно, Марин?» Так собі, братику. «Мені приїхати?» Ні, що ти? Один і той самий діалог, однакові відповіді. Через 2 роки завуч урочисто вийшла на пенсію, і з загального схвалення на її місце заступив Ігор. Молоді вчительки водили навколо нього хороводи. Красень, молодий, холостяк. Але щось заважало йому створити свою сім'ю. Просто не хотілося і все. Всі романи не тривали більше, ніж місяць. І Ігоря це влаштовувало. Влітку, коли школа вийшла на канікули, несподівано пролунав дзвінок від Марини. Погано мені, Ігорю. Дуже погано. «Я сьогодні приїду». Приїжджай. Ігор одразу згадав той давній дзвінок сестри, коли вона повідомила про смерть батьків. Він сподівався, що нічого такого ж жахливого цього разу не сталося, але голос Марини був зовсім згаслим, небадьорим, як завжди. Лише зайшовши у квартиру їхнього дитинства, Ігор зрозумів, що у сестри все дуже погано і давно. На підлозі був шар пилу, фіранки побуріли від тютюнового диму. Марина виглядала жахливо. Волосся, яке вона освітлювала з 16 років, відросло майже наполовину і висіло неохайними пасмами. Худа до синяви, під очима темні кола. Сестра обійняла Ігоря, і його вразило, наскільки тоненькою і невагомою стала її рука. Перше, що помітив Ігор, зайшовши до вітальні, порожня винна пляшка, захована за шторою. Друге – око, намальоване чорним маркером на шпалерах на тій стіні, де колись стояла шафа. «Це ти намалювала?» Ага, пам'ятаєш, він тут був. Хай і зараз буде. У вітальні явно намагалися прибрати, але незграбно та нашвидкоруч. Ігор виклав на стіл гостинці. Балик, сир, тістечка з кав'ярні неподалік, ковбасну нарізку. Марина пішла ставити чайник. Зайшовши на кухню та заглянувши в холодильник, Ігор зрозумів, що ковбаси буде недостатньо. «Марин, у тебе тут миша повісилася. Ти чим харчуєшся?» Не хочеться їсти щось. Апетиту немає. Втім, пару бутербродів за чаєм вона все-таки з'їла, перемежовуючи їх зі своєю невеселою розповіддю. З Пашою у них якось не заладилося з самого початку. Швидко стало зрозуміло, що Марина обрала його просто від самотності, майже не дивлячись. Ні, хлопець він був непоганий, навіть думав, що любить Марину, але перевірку часом їхня так звана сім'я не витримала. Марина намагалася завагітніти в надії, що дитина скріпить шлюб, але й тут нічого не виходило.
Залишившись одна, Марина поступово зовсім втратила смак до життя. Автоматично ходила на роботу, розгубила всіх друзів. Вони ображалися, що вона не підтримує спілкування. А такої людини, яка зрозуміла б її по-справжньому та підтримала, не знайшлося. А місяць тому Марину звільнили з роботи, і це остаточно вибило її з колії. «Марин, ти з дому хоч виходиш?» В магазин інколи. А куди мені ще виходити? Ігор зітхнув. Сестру конче необхідно було розворушити, і він вірив, що в нього вийде. Весь наступний день вони провели за прибиранням. Марина спочатку лише неохоче допомагала Ігорю, але до середини дня вже на повну силу прибирала сама. Вона завжди була акуратисткою. Ігор із задоволенням констатував, що сестра повеселішала, ожила і ввечері прийняла пропозицію брата сходити в піцерію. Тиждень все було чудово. Ігоря вранці зустрічав гарячий сніданок, а ввечері чиста квартира. Він трохи розслабився і вже не знаходився невідступно при сестрі. Час від часу зустрічався зі шкільними друзями і навіть закрутив роман зі шкільною любов'ю Маргошею, яка за 10 років стала тільки кращою. Тривожний дзвіночок продзвонів на 8-й день, коли Ігор прокинувся вночі і навшпиньки вийшов у прохідну кімнату, де спала сестра. Спочатку він подумав, що спить, і навіть протер очі, аж надто дивна картина постала його погляду. Марина сиділа на підлозі, по-турецьки схрестивши ноги і нерухомим поглядом впіявшись у стіну, де було намальовано величезне око. Освітлювала цю картину свічка, що стояла перед нею на підлозі. Ігоря Марина не помічала і голови не повертала. Серце Ігоря пішло вп'яте від ірраціонального жаху, яким було просякнуте все, що відбувалося. В його голові майнуло, що це лунатизм, що її ні в якому разі не можна будити. Він чув про таке, але й просто стояти в дверях, дивлячись на її нерухомий профіль, було неможливо. «Марино!» – хрипко покликав він. Сестра повільно повернула голову. З неймовірним полегшенням Ігор побачив, що вона не спить, і погляд її цілком осмислений. Марина слабо посміхнулася куточками губ. Ігоре, ти чому не спиш? Туалет вийшов, а ти чому? Ігор прочистив горло і підійшов до сестри. Та не спиться щось. Медитую ось. Так, давай лягай, я мало зі страху не посивів. Відпустка наближалася до кінця, і Ігор все сильніше відчував, що всі його зусилля пропадають марно. Сестра при ньому бадьорилася, але він відчував, що це награно. Ще 3 рази він заставав її вночі за медитацією, але Марина, як завжди, віджартовувалася. Йому хотілося взяти її за плечі і сильно струснути, привести до тями, але він усвідомлював, що вони недостатньо близькі для цього. Обидва дорослі люди, у кожного своє життя, душевного контакту не вийшло. Ігор поїхав, і все пішло по накатаній колії. Дзвінки раз на тиждень, з черговим все нормально, своє життя у кожного. Ігоря іноді кололо перечуття близької біди, але він намагався гнати його від себе. Потім він нерідко картав себе за цю малодушність, але щось змінити він уже не міг. Взимку пролунав дзвінок з телефону сестри. Ігор взяв слухавку. «Привіт, Маріш, як ти?» У трубці кілька секунд було мовчання, а потім вона заговорила низьким чоловічим голосом. Васильєв Ігор Петрович? «Так, хто це?» Оперуповноважений Карастін. Ваша сестра Малинська Марина Петрівна. У Ігоря з'явилося неприємне відчуття десь у грудях. Він уже знав, що почує далі. «Моя, що з нею?» Мертва. Повісилась. Скоріше за все суїцид, але потрібно пропрацювати всі варіанти. Які там варіанти? Сусідки розповіли Ігорю, що Марина весь останній місяць не виходила з квартири. І вони забили тривогу тоді, коли з квартири пішов чіткий та однозначний запах. Ніхто до неї не приходив, ніхто не виходив. Марина наклала на себе руки.
Ігор взяв відпустку за свій рахунок і поїхав у місто, де у нього не залишилося близьких. У морзі заплатив немалі гроші гримеру. Обличчя Марини було майже чорним. Зупинився в готелі. У квартиру дитинства заходити не було сил. Після похорону він сподівався поїхати назад того ж дня, але знайомі нагадали йому про права на квартиру, і коли перший приступ горя та заціпеніння пройшов, Ігор пішов до нотаріуса. Через півроку йому прийшов лист від нотаріуса з нагадуванням, що він, Васильєв Ігор Петрович, тепер може вступати у права спадщини. Ігорю жахливо не хотілося їхати туди та мати справу з цією квартирою. Але все-таки це гроші, які не завадять. Ще один внесок у повну незалежність. І ось він тут. Стоїть біля вікна, дивлячись у двір. Запах у квартирі неприємний, пил навпіл з чимось таким, що змусило Ігоря відчинити вікно, яке жалібно дзенькнуло старими рамами. Ігор пройшовся по квартирі, оцінюючи обстановку. Під кухонним столом виявився склад пляшок – горілчаних та винних. Передбачувано і страшно. Товстий шар пилу, втім, як і тоді, коли він був тут у гостях, а в коридорі брудні сліди чужих черевиків на підлозі. Коли Марину знайшли, якраз зійшов сніг. Вперше за теплу та мінливу зиму. Ігор вирішив зробити ремонт і продати квартиру. А які ще варіанти? Повертатися він не збирався, здавати клопітно. Йому хотілося таким чином раз і назавжди розправитися з минулим. Ремонт вирішив робити сам, бо зателефонував за парою оголошень і здивувався цінам у майстрів. Зробити все по мінімуму – вікна, шпалери, двері і вистачить з нього. Наступного дня він замовив вікна та двері, сам залишився в готелі. Їх привезли через 2 дні і одразу встановили. Ігор глибоко зітхнув і поїхав за шпалерами. Квартира зустріла його ще більшим пилом і брудом. До чорних слідів у коридорі додалися білі по всій квартирі. Монтажники штукатурили укоси. Нові вікна та двері не додали затишку на фоні старих меблів та шпалер, що пузирилися. Вони виглядали чужорідно. Ігор переодягнувся в потерті джинси, розчахнув вікно навстіж, щоб не задихнутися від пилу, і взявся до роботи. Відсунув меблі від стін, взявся зривати шпалери. Тоді вони наклеїли їх дуже халтурно. Цілі смуги вінілу буквально відвалювалися самі. Закінчивши зі спальнею, Ігор перекурив і рушив до вітальні. Сусідки, які викликали тоді поліцію, якось застелили диван, на якому спала Марина, але її сліди були свіжі. Повна недопалків попільничка, пляшка пива за диваном. Ігор підняв її і скривився. Залишки рідини прокисли та огидно смерділи. Викинувши пляшку, Ігор повернувся до кімнати, зсунув до центру напівпорожні старі шафи та взявся до справи. Дивний Маринин малюнок на стіні викликав у Ігоря якесь неприємне відчуття. Варто було повернутися до нього спиною, як Ігор починав відчувати потилицею чийсь свердлячий погляд. Втім, це й не дивно з півметровим оком на стіні. Трохи поборовшись із собою, Ігор не втримався і почав з цієї ділянки, аби швидше позбутися мерзенного відчуття присутності. Відсунувши стіл від стіни, Ігор ухопився за відігнутий край шпалер і потягнув. Шпалери відривалися рівно, шматком, оголюючи старий шар, той, що вони колись заклеїли. Показався край намальованого там ока, яке скопіювала Марина. Очистивши всю ділянку, Ігор відійшов і окинув поглядом результат своєї роботи. Око не зводило з нього уважного та спокійного погляду. Ігор побачив, що зіниця трохи відрізнялася за кольором від решти малюнка. Порившись у клаптях шпалер, Ігор знайшов розмальований шматок і переконався, що в ньому на місці зіниці круглий отвір. Ігор підійшов ближче. Так і є, Марина чомусь вирізала коло на шпалерах, а потім замазала проріху маркером. Провівши пальцем по стіні, Ігор відчув опуклість. Придивився, помацав. Так і є. Схоже, в стіні був круглий отвір, замазаний шпаклівкою.
Ігор підковернув її нігтем. Шпаклівка була дивної фактури, як старий сухий пластилін. Вона з готовністю відвалювалася та кришилася. Через якийсь час Ігор спіймав себе на тому, що проковиряв отвір майже до середини, і палець уже болить. Навіщо він це робить? Її потрібно просто замазати зверху якіснішою шпаклівкою. І все. Але ця думка була швидкоплинною. Ігор пішов на кухню і взяв ложку. Отвір очищався легко. Як виявилося, він був майже ідеальної круглої форми, сантиметрів 7 у діаметрі. Цікаво, хто і навіщо просвердлив його. Проколупавши шпаклівку майже на 15 сантиметрів, Ігор раптом зупинився. Будинок хрущовка. Стіни тонкі, стіна суміжна з сусідами. Скоро він дійде до чужих шпалер і може їх випадково прорвати. Та й навіщо він це робить? Ігор подивився на купку білих крихт біля своїх ніг, вилаявся і пішов за віником. Отвір, трохи подумавши, він заткнув кухонним рушником, який приготував для розгладжування свіжо наклеєних шпалер. Через годину Ігор закінчив очищати стіни. Починати поклейку зовсім не хотілося. Настрій став якимось млявим. Швидко зібравши папір у 2 величезні пакети, Ігор виніс їх на смітник, потім прийняв душ і пішов перекусити в найближчу піцерію. Вийшовши на вулицю, через годину він зупинився в нерішучості. Їхати в готель чомусь не хотілося. І Ігор повільно рушив у бік дому. Дивна річ, адже квартира зараз мала більш нежилий та неохайний вигляд, ніж раніше. Але як не дивно, Ігоря тягло туди і опиратися не хотілося. У шафі в батьківській спальні знайшлася чиста випрасувана постільна білизна, що пахла лавандою. Мама завжди тримала в шафі ароматичні кульки із сухими травами. Від такого знайомого і рідного запаху защемило серце. Ігор взяв себе в руки та постелив постіль у колишній дитячій, як і тоді, коли приїжджав у гості до сестри. Їх 2-поверхове ліжко було все ще ціле. Ніч пройшла нестерпно задушливою та безвітряною. Ні кондиціонера, ні вентилятора не було. Попри розчахнуті вікна, у квартиру не проникало жодного найменшого протягу. Ігор довго лежав, обливаючись потом, сон ніяк не йшов. Промучившись 2 години, він нарешті встав. Чай, прохолодний душ – останні методи боротьби з безсонням. Протираючи запалені очі, Ігор вийшов на кухню, поставив чайник, не вмикаючи світла. Втім, темрява була неповною. Досить яскраво світив місяць. Ігор закурив і пішов у вітальню. У напівморозі рушник, що стирчав з намальованого ока, виглядав як сльоза. Трохи повагавшись, Ігор підійшов і витягнув ганчірку. На нього пахнуло легким солодкуватим запахом гнилі. Так пахне постільна білизна, забута в тазу під ванною. Запах був дуже швидкоплинний і слабкий, і Ігор зовсім не здивувався. Принесло протягом з кухні, мало що там могло почати смердіти. Кинувши ганчірку на підлогу, він підняв ложку і взявся копати дірку далі. Саме це не давало йому спати, а зовсім не спека. Через хвилину ложка копнула порожнечу. Ігор злегка здригнувся. Тріску паперу, що рвався, він не почув. По тілу розлилося чудове відчуття порушення заборони та переляку, забуте з дитячих років. Витівка вдалася. Уявивши круглу дірку в оштукатуреній стіні сусідньої квартири, він нервово гигикнув. Після секунди роздумів Ігор пройшов до своєї спальні, взяв з тумбочки мобільний телефон. Ліхтарика в ньому не було, і він просто розблокував екран. Обережно посвітив у отвір. І не побачив нічого. Підсвітка смартфона була досить яскравою і часто заміняла Ігорю ліхтарик. Але тепер вона освітлювала лише маленький відрізок тунелю глибиною з сантиметрів у 5. Далі світло зникало у темряві. Розчаровано зітхнувши,
Ігор знову заткнув отвір. В голові крутилася боязка думка, що вранці сусіди влаштують скандал, виявивши у своїй стіні дірку, заткнуту рушником. Але нічого вдіяти він вже не міг. Втім, прийшло задоволення. Гештальт був завершений, і Ігор одразу відчув сонливість. Ледве діставшись до ліжка, він упав туди та одразу заснув. Ледве розплющивши очі, які навіть крізь заплющені повіки різало сонячне світло, Ігор миттєво згадав свої нічні пригоди та на секунду здригнувся. Але розлючені сусіди не ломилися у двері, а телефон мовчав. Може, дірку закриває шафа? Чи у квартирі ніхто не живе? Ні. Живе, виправив себе Ігор. Він не раз чув за стіною важкі кроки. Вмившись та одягнувшись, Ігор підійшов до отвору та обережно витягнув рушник. І тут же з огидою випустив його. Тканина була слизькою та липкою. Ігор понюхав пальці та на силу придушив блювотний рефлекс. Так може пахнути кухонна ганчірка, місяцями похована під раковиною. Ігор буквально побачив, як ганчірка кишить бактеріями, які роз'їдають тканину і поширюють сморід. Ретельно помивши руки з милом, Ігор обережно взяв рушник через пакет і кинув його у сміття. Дивно. Він був упевнений, що взяв із шафи чистий та свіжий рушник. Мабуть, Марина сунула на полицю непраний, ось він і засмердівся за ніч у скрученому положенні. У яскравому ранковому світлі діра виглядала ще темнішою, ніж уночі. Ігор знову світив у неї телефоном, але знову нічого не побачив. Залишивши це марне заняття, він пішов снідати у вчорашню піцерію. Там йому сподобалося. До полудня Ігор обклеїв новими шпалерами 2 стіни в батьківській спальні. Влаштувавши черговий перекур у вітальні, він не зводив очей з малюнка на стіні. Діра була не заткнута. Чорна зіниця дивилася просто на Ігоря. Це було неприємне і водночас заворожуюче відчуття. Так почуваєшся під поглядом мами, коли щось накоїв. Відчуття чужої сили та авторитету, і ти, маленький, беззахисний перед цим колосом. Але знаєш, у глибині душі, що нічого серйозного тобі не загрожує. Ігор відчув, що сигарета опекла пальці і схопився з дивана. Він упіймав себе на тому, що вже 5 хвилин сидить, не зводячи очей з ока і не кліпаючи. Його власні очі боліли та сльозилися. Сигаретний дим немилосердно різав їх. Прокліпавшись, Ігор вийшов на балкон. Так, потрібно зібратися з думками. Ігор усвідомлював, що діра в стіні діє на нього якось... Ні, просто діє. І йому не подобалося це відчуття залежності та чужої присутності. Потрібно швидше замазати її, зашпаклювати та забути. Але перед цим обов'язково сходити до сусідів, пояснити ситуацію і вибачитися, заплатити за збитки зрештою. Вирішивши не відкладати неприємну справу на потім, Ігор вийшов у двір. Він знайшов вікна своєї квартири та тієї, яка йому потрібна. Вона розташовувалася в сусідньому під'їзді. Наскільки Ігор пам'ятав, квартири були розташовані дзеркально, тобто його вітальня прилягає до чужої вітальні. Піднявшись на поверх, Ігор рішуче натиснув кнопку дзвінка. За дверима зашаркали капці. Хто там? Невдоволений старечий голос. Ігор відчув, що його уважно розглядають у вічко. «Доброго дня! Я ваш сусід з другого під'їзду. Я роблю ремонт і, здається, випадково просвердлив наскрізь нашу спільну стіну». Двері розчахнулись, на Ігоря збентежено дивилася літня жінка. А ви впевнені, що мою стіну? Я щось нічого не помітила. Недовірливо протягнула вона. «Я можу зайти? Будь ласка, мені потрібно подивитися. Скоріш за все, у вас там стоїть шафа. В дірку нічого не видно». На обличчі жінки з'явилися найсуперечливіші емоції, але після короткої внутрішньої боротьби вона все-таки відійшла вбік, пропускаючи Ігоря. Він пройшов у вітальню і заціпенів. Відчув, як кров гарячим поштовхом прилила до голови, а горло перехопило. Вікно, що виходить у двір, стіна, жодної шафи, жодної дірки.
Кімната була обклеєна старомодними блакитними шпалерами, які подекуди відійшли, але жодних отворів у них не було. Стіна, суміжна з квартирою Ігоря, була майже порожня. Присунутий диван, маленька репродукція васильківського тумбочка і торшер. Не вірячи своїм очам, Ігор підійшов в притул і зняв з цвяха картину. Звичайно, стіна під нею була незаймано цілою, тільки шпалери трохи яскравіші. Відсувати диван не було жодного сенсу. Зіниця була на пару сантиметрів вище очей Ігоря, аж ніяк не внизу. Чоловіче, я нічого не розумію. Яку дирку ви сверлили? Де? Сварливо подала голос сусідка. Не звертаючи на неї уваги, Ігор розчахнув вікно, висунувся в нього і побачив вікно своєї вітальні ліворуч з новим чистим підвіконням і слідами монтажної піни навколо. Його квартира була, а отвору не було. Ніяково попрощавшись, Ігор кулею злетів униз по сходах. Сидячи на лавці, він довго не міг віддихатися. У квартиру підніматися було страшнувато. Око зустріло Ігоря глузливим і розуміючим поглядом. Підійшовши ближче, Ігор наблизив обличчя впритул до дірки, намагаючись зазирнути всередину. Звісно, він нічого не побачив, але відчув шкірою тепло, що йшло з того боку. І запах. Легкий, майже невловимий. У його свідомості одразу промайнуло. Кастрюля, забута в далекому кінці холодильника, в якій зародилася нова форма життя. Ганчірки, що гниють під мокрими трубами. Помийниця, над якою кружляють жирні мухи. І зникло, не відбившись у думках. Ігор лише скривився. Відступивши, він опустився на диван. Що це таке? Яке логічне пояснення цьому можна знайти? Дірка в стіні, що веде в нікуди? У теплу, пахнучу гнилю темряву. Якби Ігор не прожив у цьому будинку все дитинство, він точно заспокоїв би себе, що це якась ніша, подвійна стіна з пустотами або щось у цьому дусі. Але він чудово знав, що стіни тут завтовшки з аркуш паперу, і жодних пустот, і ніж там немає і бути не може. Якщо логічного пояснення не знаходиться, значить потрібно шукати нелогічне. Прохід в інший вимір? Ігор посміхнувся. От як повірити в таку нісенітницю? А як не вірити, якщо ось воно, під носом? Цікаво, а чи знала Марина? Ігоря аж підкинуло на дивані. Знала, звісно, знала. Недарма ж вона намалювала це око. Чи заглядала вона в нього? Шпаклівка виглядала старою, але і попередні власники квартири, ті хіпі, теж знали. Адже око першими намалювали саме вони. Вони чи... Ігор взяв шпатель і взявся віддирати ті шпалери, на які вони з Мариною клеїли нові. Старий папір відходив неохоче, клаптями. Клеїли явно на совість. Взявши у ванні старий рушник, Ігор намочив його і взявся водити ним по стіні. З певним зловтішанням він спостерігав, як намальоване око блідне і стирається, а зіниця перетворюється на звичайну дірку. Коли шпалери здулися, Ігор обережно взявся за край і потягнув, відкриваючи жовту стіну, покриту старою побілкою. Діра знову стала зіницею. Око було на місці. Саме перше. Воно було намальоване дитячими восковими олівцями та навіть розфарбоване. Райдушка зелена, вії та контур сині, червона облямівка навколо зіниці. Це малювала дитина? Тоді б їй довелося стати на стілець або батьки цієї дитини. Тепер уже не дізнатися. Та й неважливо. Важливо те, що востаннє цей страшний малюнок повторила Марина, а через півроку полізла в зашморг. Ігорю раптом стало дуже страшно. Його спина вкрилася липким крижаним потом, а коліна стали дерев'яними.
Важко ковтнувши, він відійшов подалі від стіни, потім згорнув мокрий брудний рушник і заткнув ним зіницю. Перебувати в квартирі було рішуче неможливо. Здавалося, повітря тут дзвеніло від напруження. Чи це дзвеніла тиша у вухах Ігоря? Швидко переодягнувшись, умившись і сполоснувши руки, Ігор стрімголов кинувся з дому. На вулиці стало легше. Хвиля літнього шуму трохи розслабила його. Шум дерев, дитячі крики, машини, що проїжджають. Ігор слухав усе це як музику. Купивши в найближчому магазині цигарки, запальничку та пляшку мінералки, Ігор повернувся на лавку і закурив. Закашлявся, з незвички запаморочилася голова. Після третьої затяжки стало легше. Ігор ніколи не курив. Навіть не пробував у юності, але зараз відчував у цьому потребу. Хіба не так усе почалося у Марини? Вона ніколи не захоплювалася алкоголем, поки не залишалася одна у цій квартирі. Не одна, наодинці, з оком. Чи варто залишатися тут на ніч? Ігор розумів, що точно не варто. Марина опустилася і наклала на себе руки в цій квартирі. Ігор уже закурив. Що буде далі? Жити поруч з подібним незрозумілим? До чого це може призвести? Він мимоволі задавався питанням, чому око не мало жодного впливу на всю їхню сім'ю, коли вона ще була повною. Може, тому що вони не знали про нього і воно було закритим? Око спало. І розбудили його вони. Тоді, під час першого ремонту. Ігор піднявся в квартиру. Він вирішив все-таки піти ночувати в готель, але, збираючи гроші, паспорти, речі, раптом засумнівався в своєму рішенні. А чи не накрутив він себе? Тиша вже не дзвеніла у вухах, згущена атмосфера розсіялася. Ігор окинув квартиру ніби протверезілим поглядом. Ремонт так і не рухався. Повсюди бруд, шпалери зірвані не до кінця, а він тут майже тиждень. Хай у гімназії канікули, але тут йому все одно варто завершувати якнайшвидше. Так, у цій квартирі є аномалія, безперечно, але нічого зробити з цим не можна, а квартиру продавати потрібно. Варто не розпалювати себе страхами, а гарненько поміркувати з цього приводу. Можливо, про це варто розповісти. Раптом аномалією хтось зацікавиться, і він зможе продати квартиру за більш вигідною ціною. З іншого боку, якщо за справу візьметься уряд, то квартиру можуть просто забрати. Загалом над цим потрібно серйозно подумати, а не лякати себе. Остаточно заспокоївшись, Ігор попив чаю, викурив ще одну сигарету і пішов спати. Спека знову заважала заснути. Ігор дрімав і тут же прокидався. Коли в черговий раз він розплющив очі, на електронному будильнику було 2:30 ночі. Відчувши сухість у роті, Ігор встав і вийшов у вітальню. Відчуття дежавю з головою накрило його, коли він побачив Марину, котра сиділа на підлозі. Ігор потер очі, але видіння не зникло. Вона сиділа так само, як і рік тому, схрестивши по-турецьки ноги. Тільки свічки перед нею не було. Та вона й не була потрібна. Місяць заливав кімнату рівним і яскравим світлом. Повернувши голову до Ігоря, Марина усміхнулася куточками губ і поплескала по килиму поруч із собою. Злегка похитуючись, Ігор підійшов і сів поруч. Він простягнув руку і доторкнувся до волосся сестри. Воно було м'яким і прохолодним. «Мариночко». Марина приклала палець до губ і повернулася до стіни, де було око. Ігор простежив за її поглядом. Око жило. Тепер воно не тільки дивилося, а й показувало. Ігор застиг у здивуванні, не в силах відірвати погляду. Перед ним було щось, чого не бачила жодна людина на землі, окрім Марини, звісно. Зіниця розширилася, розтягнувшись майже до розмірів покришки, в ній вирувало і переливалося щось прекрасне і жахливе, привабливе і небезпечне.
Марина посміхалася, як дитина, що сидить перед телевізором. Її очі були широко розплющені, а рот прочинений. Так колись вони дивилися черепашок ніндзя та людину-павука. Давно, в минулому житті, а може навіть у позаминулому. Насилу відірвавши погляд від стіни, Ігор поклав руку на плече Марини. «Марино, ти знала?» Секундний невдоволений погляд, але руку не скинула. Пробач мені, що залишила тебе тут. Марина повернула голову трохи довше, ніж на мить, посміхнулася і погладила його по голові. А потім долонями повернула його обличчя до стіни. І Ігор розчинився. Ранок увірвався крізь заплющені повіки з золотистими спалахами. Стогнучи, Ігор розплющив очі та сів на ліжку. У роті було сухо, голова ніби пульсувала. Самопочуття було як після пиятики, хоча Ігор нічого не пив. Коли він нарешті піднявся з вологих пропахлих потом простирадл і вийшов до вітальні, в голову вдарив спогад про минулу ніч і Марину. Сон. Звісно, це був сон. Зіниця, як і раніше, була заткнута рушником. Ігор підійшов і витягнув його. Мимоволі скривився. Рушник уже не просто пах, він смердів гниллю, розкладанням, тлінням. Ігор з огидою відкинув його та інстинктивно витер об майку пальці. Зараз він згадав дуже чітко. Тоді, в перший день, він взяв чистий і сухий рушник з шафи. Це зовсім не була гнила брудна ганчірка. Рушник став таким через кілька днів у дірі. Сьогоднішній сон додав Ігорю сміливості, замінив жах цікавістю. Ця діра в стіні справді незвичайне явище, а коли так, варто спробувати його дослідити. Скільки Ігор не заглядав в отвір, він не міг розгледіти нічого, крім теплої темряви, а ліхтарика у нього не було. Значить, потрібно купити ліхтарик. І не тільки його. Відчуваючи приплив якоїсь нервової енергії, Ігор пішов на кухню. За чашкою чаю та сигаретою він склав список необхідних предметів, які потрібно купити для дослідження ока. Насвистуючи, він одягнувся і вийшов із дому. Око залишилося чекати, терпляче та глузливо. Але чекати довелося недовго. Майже все потрібне виявилося в одному магазині. Ігор увійшов, незграбно зачинивши двері ліктем. В одній руці у нього був пакет, в іншій – невелика витягнута клітка, в якій з нервовим цвіріньканням стрибала маленька жовта пташка. Поставивши покупки на стіл, Ігор викурив сигарету і, глибоко зітхнувши, взявся розпаковувати пакет. Там були маленький будівельний ломик, зв'язка довгих свічок, кімнатний термометр, прут для прочищення труб, ліхтарик, товсті гумові рукавички та скотч. Перш за все, Ігор надів рукавички та взявся обережно розширювати діру за допомогою ломика. Стіна кришилася на диво легко, ніби цеглини були зроблені з того ж старого пластиліну, що й шпаклівка, яка раніше закривала око. Коли отвір розширився до 15 сантиметрів у діаметрі, Ігор зупинився. Не варто розкривати його занадто сильно. Хто знає, що там. Перш за все, він прив'язав до прута свічку за допомогою скотчу, запалив її та обережно просунув у діру. Він з подивом спостерігав, як прут занурився майже на всю довжину. Вогник горів тепер у метрі від стіни, але не освітлював нічого. Тільки маленька руда пляма світла навколо вогника і не більше. Ліхтарик показав трошки більше. Промінь його було чітко видно, але він так само губився в темряві, нічого не освітлюючи. Наступним в отвір пішов термометр. Температура кімнати була плюс 27. Після 5 хвилин за стіною він показував плюс 33. Значить, там температура вища. Трохи повагавшись, Ігор зняв рукавичку і засунув руку по лікоть у дірку. Шкіру одразу обдало жаром. Там було значно тепліше, це точно. Стиснувши зуби, він поставив таймер на телефоні на 5 хвилин. Ці 5 хвилин тривали для Ігоря як 5 годин. Він щосекунди очікував, що зараз у його пальці вчепиться якесь чудовисько. Але цього не сталося. Руці просто було жарко.
Нарешті телефон запищав, і Ігор так швидко висмикнув руку, що навіть подряпав шкіру. Уважно придивився, шкіра трохи почервоніла, а кінчики нігтів побіліли і стали непрозорими, але, здається, все нормально. Залишався останній номер вистави. Ігор підійшов до клітки і витягнув звідти канарку. Йому неприємно було використовувати в експерименті птаха, але нічого аналогічного і більш гуманного він так і не вигадав. Ігор спрямував промінь ліхтаря в дірку, засунув туди руку з канаркою і розтиснув її. Пташка миттєво випорхнула з гучним цвіріньканням. Ігор уважно вдивлявся в промінь ліхтаря. Пташка промайнула раз, два, а потім її цвірінькання стало віддалятися, поки не замокло зовсім. Стиснувши скроні руками, Ігор опустився на підлогу і істерично загигикав. Птах полетів у стіну. Дослідився? Дослідник хрінів. Легше стало. Зірвавшись з підлоги, Ігор узяв ліхтарик, увімкнув його і поклав в отвір променем у темряву. Раптом канарка полетить до світла і вибереться назовні. Сам Ігор збирався вчинити так само. Він схопив валізу, з якою приїхав, і швидко покидав туди всі речі, які встиг викласти. Зарядка від мобільного, паспорт, гаманець. Через 20 хвилин він вже заселявся в готель. Дівчина на рецепції дивилася на нього дивно. Вигляд у Ігоря був скуйовджений і хворий. Серце гуркотіло в грудях, руки злегка тремтіли. Взявши зі стійки ключ, Ігор піднявся в номер і впав на ліжко. У роті було сухо і солоно. Вечір пройшов як у тумані. Ігор мляво поклацав канали маленького телевізора, прийняв душ, оглянув руку. Шкіра набула нормального кольору, але нігті так і залишилися білими. Ігор раптом згадав, на що це схоже. Тоді, коли він тільки переїхав від Марини на орендовану квартиру і не мав ще жодного досвіду в господарських справах, і йому вперше випала черга мити ванну і туалет, Ігор взяв з комори якусь пляшку, щедро полив губку, а через хвилину впустив її, відмиваючи сверблячу руку під краном. Це виявився засіб для чищення духовок, що містить кислоту, і велике попередження на етикетці: перед використанням надійте захисні рукавички. Тоді його нігті стали такими ж матовими і ламкими, і довго відламувалися маленькими шматочками. Ніч, слава Богу, пройшла без снів. На ранок Ігор вирішив, що прийшов час зібрати волю в кулак. Потрібно було остаточно вирішити, що робити зі стіною, з квартирою і з цим клятим містом. Дні відпустки летіли з лякаючою швидкістю, а він тільки обідрав шпалери в одній клятій кімнаті. У холі готелю стояв банкомат. Ігор вставив у нього картку, ввів пін-код, перевірив суму на рахунку. Сума виявилася не фантастичною, але цілком гідною поваги. Він відкладав майже всю офіційну зарплату, оплачуючи з неї тільки половину оренди квартири. На решту і на життя цілком вистачало готівки за приватні заняття з лишком. Плюс новорічна премія, плюс відпускні. Там же в холі купив газету з оголошеннями, швидко зателефонував кільком майстрам. Тепер їх рахунок вже не здавався таким захмарним. Всі бригади поки що були зайняті, літо, самий сезон. Але Ігорю обіцяли перетелефонувати буквально протягом кількох днів. Все зроблено. Скоро прийдуть люди та за кілька днів закінчать те, що йому не вдалося почати за 2 тижні. Потрібно тільки замазати око. Так, це видовище не для сторонніх очей. Око. Квартира зустріла Ігоря тишою та легким запахом прілої, як осіннє листя, пилюки. Погаслий ліхтар, як і раніше, лежав в отворі. Канарки ніде не спостерігалося. Ігор пішов на кухню, де лежали будматеріали, розкрив пакет зі шпаклівкою. Розшукав на антресолях маленьку каструльку. Половина води, в центр шпателем, шпаклівка з гіркою. 1, 2, 3, 4, досить. Обережно перемішати від краю до центру. Готово! Ви неймовірні. Древня формула закріплена у віках. Ігор приніс до кімнати каструльку та завмер в нерішучості. Якщо зашпаклювати дірку, набити її шпаклівкою цілком, сохнути вона може дуже довго. А раптом робітники вирішать відкрити її та переробити, що тоді? Це його квартира.
Це його око. І ніхто не сміє. Дивні, ревниві думки перервав дзвінок мобільного. Такий раптовий і різкий, що Ігор від несподіванки розтиснув руки, і каструлька плюхнулася на підлогу, впавши рівно на дно. Витерши руки об футболку, Ігор взяв телефон. І дуже здивувався, побачивши ім'я того, хто телефонував. Маргоша. Він зовсім забув про неї. Вагаючись секунду, Ігор прийняв дзвінок. Голос Марго був, як завжди, щебечучим та дзвінким, як у канарки. Ігоре, привіт! Ти в місті чи що? Тебе вчора Наташа бачила на вулиці. Ти по другому боці йшов. Так, Марго, привіт. Так, у місті. Вибач, що не зателефонував. Справи навалилися. Маргоша помовчала. Ігор буквально відчував флюїди делікатного співчуття, що виходили зі слухавки. Так, Ігорю, я знаю про Марину. Розумію, навіщо ти тут. Але, може, зустрінемося? Ігор підвів погляд і зустрівся очима з оком. Кутики його губ торкнула слабка усмішка. Секундне вагання. Знаєш, а давай. Ти пам'ятаєш, де я живу? Пам'ятаю. Марго гигикнула. Як не пам'ятати? Що вони творили в цій квартирі, коли одного разу батьки з Мариною поїхали на дачу, а він залишився готуватися до вступних в універ? Відразу попереджаю, у мене ремонт. А може тоді краще в кафе чи парку? Знайомі інтонації, каприз навпіл з нудьгою. Ігор не відводив погляду від ока. Ні, я хочу дещо тобі показати. Мені потрібно дізнатися твою думку. Знав, чим зацікавити. Ну гаразд, окей. Захопити щонебудь? Не треба, я сам куплю. Ну все, буду через півгодини. Давай через годину, я трохи приберусь. Натиснувши на відбій, Ігор обвів очима кімнату. В принципі, особливого бруду тут не було, крім того, що залишився від Марини. Сліди ремонту він вже прибрав. Ігор так і не спромігся викинути порожні пляшки та зібрати диван. Рука чомусь не піднімалася. Озброївшись мішком для сміття, Ігор відправив у нього всі сліди розпаду своєї розумної та коханої сестри. Стару постільну білизну згорнув у рулон разом з покривалом і засунув туди ж. Швидко підмів, протер підлогу та меблі від пилу, виставив мішок у коридор, швидко переодягнувся, взяв гаманець. Захопив сміття, вийшов з квартири. Зачиняти її не став. Налітайте, люди добрі. Було б на що налітати. Завернув до баків папа Мариш. Ігор вже з порожніми руками швидко рушив до найближчої крамниці. Вибір простий та однозначний. Пляшка сухого білого вина, як любить Маргоша, вишня в шоколаді, сирна нарізка. Після секундного роздуму взяв пакет заморожених королівських креветок. Якраз встигнуть зваритися до її приходу. На касі додав до набору презервативи та мало не зареготав вголос від пошлості та банальності цього набору. Хоча в душі чомусь міцніла впевненість, що гідрокостюми, як їх називала Марина, сьогодні йому не знадобляться. Повернувшись у квартиру, на всі скарби так ніхто й не зазіхнув, Ігор зіткнувся поглядом з оком. Швидко поставив на вогонь воду для креветок і витягнув з шафи стару скатертину. Завісив нею око. Вода закипіла. Маргоша постукала у двері тоді, коли Ігор вивалював готові креветки, що парували у друшляк. Встановивши девайс на раковину, щоб стекла вода, що залишилася, Ігор витер руки і пішов відчиняти двері. Марго посміхалася. На ній були старі джинси і розтягнутий білий светр у велику дірочку. Кросівки, світле волосся, стрижене під каре, закладене за вуха. Ну просто дівчинка 15 років. Вибач, я не вбиралася. В тебе ж ремонт? Промовила вона, входячи в квартиру і цьомаючи його в щоку. Ігор посміхнувся. Нічого страшного, я і сам, як бачиш. Він обвів поглядом своє невибагливе вбрання, що складалося з шортів до колін і старої футболки поло. Креветочки. Маргоша вже була на кухні. Ого, сир.
Через 10 хвилин вони вже накрили подобу столу у вітальні. На скатертині на стіні погляд Маргоші не затримався. Байдуже ковзнув повз. Ігор налив вино у знайдені в серванті бокали, вони цокнулись і випили. Марго одразу взялася за креветки. Вибач, я голодна. Якось не дуже романтично, так? Ігор засміявся і промовчав. З Маргошею було легко. Легше, ніж з ким би то не було. Через півгодини Маргоша розслаблено відкинулася в кріслі і дістала з коробки цукерку. Ох, дякую, нагодував. Я ж з роботи прийшла одразу, тобі зателефонувала. Працюєш у неділю? Я ж бармен, забув. Зміна була з 8 до 5. Точно, забув. Вони розслаблено базікали про всякі нісенітниці, як старі друзі, якими, власне, вони й були. Ігор поскаржився на ціни у будівельників, Марго на шкідливого адміністратора, який ставить зміни надто щільно. Особливої романтики в їхньому спілкуванні так і не з'явилося, але Ігоря це не сильно хвилювало. Він уже зізнався сам собі, для чого покликав Маргошу в гості насправді. Вона заговорила про це сама, коли Ігор розливав по келихах залишки вина. А що це в тебе на стіні? Що там завішено? Рука Ігоря на мить завмерла над келихом. Важко пояснити. Власне, я для цього тебе і покликав. Складно носити це в собі. Маргоша зацікавлено випросталася в кріслі, не відводячи очей від стіни. Ігор подав їй келих і почав свою розповідь. Здалеку. Від першого ремонту. Про те, як вони з Мариною знайшли малюнок на стіні, про невдачі в житті Марини, про те, як вона змінилася, як померла, як Ігор приїхав і відкрив око, про похід до сусідки, про канарку, про свої сни. Маргоша слухала, відкривши рота. В кінці своєї розповіді Ігор ефектним жестом фокусника, він не хотів, так само вийшло, стягнув скатертину зі стіни. Око дивилося на них обох одночасно. Офігіти! Маргоша встала і простягнула руку до дірки, заглянула в неї, засунула руку всередину, притулилася вухом до стіни. Блін, там і справді тепло. Ану, дай ліхтарик і прут. Коли Маргоша повторила всі маніпуляції, які вчора вже проробляв Ігор, її очі стали в 2 рази більші. Офігіти, оце так. Треба залізти туди. Давай розковиряємо її. Ігор хотів запротестувати, сказати, що це божевілля, але промовчав. Власне, для чого ще він покликав її? Хіба він не знає Маргошу, якій життєво необхідно всюди сунути носа? Знає, тому й запросив саме її, а не когось іншого. Зізнаватися собі було важко і гидко, але зробити наодинці те, що запропонувала Маргоша, йому було страшно. Маргоша вже рилася серед інструментів, звалених у кутку. Ігоре, де Фомка? Яка Фомка? Ну, ломик такий загнутий. Є? Ігор пригадав, що ніби є десь у коморі. Озброївшись Фомкою, він прийнявся кришити стіну. До нього миттєво приєдналася Маргоша. Діло йшло до смішного швидко і легко. Пухкі цеглини кришилися, як вапняк. Через 10 хвилин отвір вже досяг півметра в діаметрі. Ще через 5 Маргоша нахилилася і зрозуміла, що спокійно зможе пройти в утворений лаз. Де мотузка? Діловито поцікавилася вона. Ігор стояв у розгубленості, не в силах відірвати погляд від чорної пульсуючої теплом темряви. Ей, ти мене слухаєш? Маргоша поклацала пальцями у нього перед очима. Ігор з помітним зусиллям відвів очі від безодні. Що? Мотузка потрібна. Є? Маргоша навіть почала пританцьовувати від нетерпіння. Ігор повільно пішов у бік коридору. Потилицею він відчував погляд ока. Правда, тепер це не було схоже на око, швидше на жадібний рот. Мотузка знайшлася в кухонній шухляді. Точніше, це був нерозпакований моток синтетичного канатика для білизни. Маргошу знахідка повністю задовольнила. Вона розпакувала мотузку, проділа її в петлі джинсів, зав'язала на вузол і обмотала стегна ще раз. Якщо затягнеться, не дай Боже, хоч не на животі. Ігор слухав Маргошу неуважно.
Його охопив невгамовний внутрішній мандраж. В горлі пересохло, а коліна заціпеніли. Йому раптом дуже сильно захотілося відмовити Марго від необачного рішення, але щось не давало йому розкрити рота. Щелепи звело. Ігор на силу ковтнув. У вухах дзвеніло. Ігоре! Та що з тобою таке? Маргоша струснула його за плече, Ігор обернувся до неї. Дівчина простягала йому кінець мотузки. Не знаю, скільки тут метрів і наскільки вдасться просунутися. Але ти тримай про всяк випадок. Якщо почну смикати, тягни. Домовилися? Так. Ігор на силу розліпив запеклі губи. Маргоша взяла зі столу ліхтар і, кинувши останній погляд на Ігоря, протислася в отвір. Темрява миттєво поглинула її. Це був останній раз, коли Ігор бачив Маргошу. Спочатку він чув її голос. Він звучав несподівано глухо, як із-під землі. Ще Ігор відзначив, що зазвичай дзвінкий і мелодійний голос Маргоші звучить якось невиразно та плоско, як на старих касетах з поганим перекладом. Підлога тут трохи нижче, ніж у кімнаті. Дивно. Свічу вниз і бачу тільки ноги. Не бачу, на чому стою. Просто темрява і все. І навколо те саме. Марго помовчала хвилину. Шнур повільно повз через долоню Ігоря. Знаєш, тут дивно. Спекотно і повітря. Таке м'яке і пружне, але йти крізь нього легко. Ніколи не відчувала нічого подібного. Ігор вловив, що Маргошин голос почав віддалятися. Судячи зі звуку, пройшла вона вже метрів 30. «Марго, йди вже назад!» – крикнув він в отвір. Зараз, ще 5. Голос Маргоші обірвався. Просто закінчився і все. Не було ні крику, ні предсмертного стогону. Наче одним натисканням кнопки вимкнули звук. Тієї ж секунди слабо натягнутий шнур повільно ослаб. Ігор завмер у повному ступорі. Горло стиснув крижаний жах. Накотило відчуття фатальної непоправності того, що він накоїв. Він почав судомно змотувати мотузку, відкидаючи в бік непотрібні метри. Шнур вислизнув цілком, і Ігор підняв його кінець ближче до очей. Він не був обірваний чи навіть обрізаний. Синтетичний матеріал був оплавлений. Причому так, що білий шнур навіть не почорнів. Наче його акуратно зрізали розпеченими ножицями. Ні крові, ні найменшого натяку на якісь сліди. Решта мотузки розчинилася в темряві разом з Маргошею. Ігор до ранку тинявся містом. У нього не було сил навіть піти в готель. Хочеться йти, так, щоб вітер дзвенів у вухах, холодив вологе від поту обличчя. Але розпечене за день повітря так і не охололо. Воно було схоже на вологе тепле желе. Ігор згадував останні слова Маргоші. Спекотно, іначе повітря таке м'яке і пружне. І в роті з'являвся чіткий мідний присмак жаху, наче весь світ провалився в око. Світанок Ігор зустрів у невеликому сквері в центрі міста. Двірники, що вийшли на роботу, поглядали на нього з недовірою та острахом. Виглядав він не дуже презентабельно. Мокра від поту футболка, скуйовджене волосся, щетина на запалих щоках. Так виглядають, якщо не волоцюги, то ті. Стабільність чийого світу вже похитнулася і дала тріщину, яка росла з кожною хвилиною, погрожуючи поглинути у своєму череві усе, що колись мало значення. Що робити далі? Це питання крутилося в голові Ігоря як нав'язливий рефрен. Йому страшно було повертатися додому. Страшно бути поруч із цим незрозумілим і небезпечним проходом, який вже повільно вбив одного і поглинув іншого. Сумнівів немає. Те, що Ігор називав оком, не мало відношення до цього світу.
І Ігорю зовсім не хотілося розбиратися в цьому явищі далі. Якщо він зробить ще хоча б крок у цьому напрямку, тріщина остаточно розірветься і в неї рухне все. Ігор жив уже в крихітному кроці від божевілля, в кроці від втрати свого життя, здорового глузду, майбутнього і теперішнього. Чим закінчаться спроби розібратися? Тим, що він піде додому і ступить у діру в стіні, не в змозі приборкати цікавість, яка вже була на межі манії? Що там? Що там? Пекло чи рай? А може порожнеча? А може паралельний світ? А може, увійшовши в темряву, він вийде з шафи в домі простого містянина в проклятому місті Рельєх? Від останньої думки Ігор загиготів, притискаючи до рота кулаки. Він уявив, як сім'я лавкрафтівських монстрів, як їх там кулі з купою очей і щупалець, спокійно п'є чай за столом, як раптом розчиняються дверцята шафи і звідти вивалюється Ігор. Відчувши, що на нього уважно дивляться, Ігор перестав сміятися і повернув голову. Це був літній вусатий двірник, затиснувши в одній руці мобільник, а в другій мітлу. В його очах була тільки втома. Видно, вже не вперше було мати справу з неадекватними відвідувачами скверу. Розуміючи, що ще трохи і двірник викличе поліцію, Ігор встав і пішов геть. Через годину він повернувся додому, але майже одразу вийшов, прихопивши гаманець. Він нарешті прийняв рішення. І воно здавалося йому справедливим. Ігор поснідав у цілодобовому кафе в очікуванні, поки відкриються магазини. О 8 ранку він попрямував прямісінько в будівельний. О 8:40 він був уже вдома, а в під'їзді біля його дверей стояв лист гіпсокартону розміром 1,2 м і кусок фанери трохи менше. Ігор швидко прийняв душ, переодягнувся, поклав увімкнений ліхтарик на цеглину в стіновому розломі та вийшов. На годиннику була 10 ранку. Ігор дав Маргоші рівно добу на те, щоб вийти на світло. Він хотів, щоб вона вийшла. Він боявся, що вона вийде. Ігор пам'ятав, що сталося з його рукою та нігтями після 5 хвилин перебування в темряві. Маргоша провела там уже близько 12 годин. Він не хотів уявляти, на що вона могла там перетворитися. Маргоша так і не вийшла. Вранці наступного дня Ігор повернувся, переодягнувся, дістав шурупокрут і швидко прикрутив лист фанери до стіни, що вела в вологу та жарку чорну печеру. Слідом настала черга гіпсокартону. На стіні утворилася трохи опукла ділянка, але це зовсім не викликало жодних підозр. Закінчивши з цим, Ігор розпечатав рулон шпалер і акуратно обклеїв стіну. Виглядало так, ніби почав ремонт, але термінові справи змусили його перерватися. Все інше вирішилося протягом буквально 2 днів. Його тепер підганяв не тільки містичний страх. Маргошу почали шукати, і її мати вже телефонувала Ігорю. Слава Богу, Маргоша не сказала їй, куди саме йде, і це його врятувало. Поки що врятувало. Ігор швидко знайшов ріелторське агентство, а в ньому найнастирливішого ріелтора з хамським гладким обличчям і великим перснем на пальці. Ігор пояснив ситуацію. Ріелтор, розуміючи, кивав, звісно, він розуміє. Вже наступного дня в квартирі Ігоря з'явилася бригада робітників, яку прислав агент. Квартира буде продана дистанційно, документи підпише агент, на якого Ігор оформив довіреність. Він же після продажу розрахується з робітниками. Зрозуміло, за клопіт він візьме не 5, а 10%. Та хоч усі 100, думав Ігор, сидячи в поїзді, який ніс його назад до столиці. До роботи, життя та здорового глузду. Геть від божевілля та Маргоші, яка регулярно снилася йому. Втім, хитрий ріелтор виявився чесним, і вже за місяць на рахунок Ігоря надійшла солідна сума. Ще за місяць Ігор додав цю суму до своїх заощаджень і купив кутову квартиру на 10-му поверсі новобудови. Одного разу вночі на початку зими, коли Ігор уже ліг у ліжко та вимкнув нічник, у стіну раптом постукали. Ігор спочатку не звернув уваги, вирішивши, що це щось у сусідів. Але стукіт повторився знову, наполегливий і гучний.
Ігор встав, запахнув халат, повільно рушивши в бік східної стіни. Вона виходила на вулицю, але глухий стукіт лунав саме від неї. Постукали втретє, і Ігор здригнувся. Він впізнав цей квапливий, бадьорий дріб. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Вибач, я не вбиралась. Але ж в тебе ремонт. Ігор приклав долоню до стіни, обклеєної вініловими шпалерами. За вікном було -5 і завивав вітер, але стіна була теплою.